Міграційна криза поглиблюється. Італійські силовики заарештували німецьке судно з біженцями на борту, яке без дозволу зайшло в територіальні води країни. А влада Греції не може впоратися з напливом нелегалів та просить допомоги в ЄС і НАТО. Тетяна Логунова розкаже більше. Біженці з судна «Елеоноре» в супроводі поліцейських і медиків сходять на берег. Корабель німецької гуманітарної організації «Lifeline» із врятованими людьми на борту дрейфував у Середземному морі понад тиждень. Потім різко погіршилася погода. Капітан узяв курс на Сицилію. Попри заборону заходити в територіальні води Італії, яку видав міністр внутрішніх справ країни Матео Сальвіні. Після прибуття у порт судно заарештували італійські силовики. Пасажирів оглянули медики. Стан здоров'я людей нормальний. Ми оглянули їх у наметі у так званій карантинній зоні. Більшість біженців здорові і лише кілька випадків корости. Ми надамо цим хворим необхідну допомогу. Врятованих людей розмістять у тимчасовому центрі для біженців. Усього на борту було 104 пасажири. Усі чоловіки, кілька неповнолітніх. Це утікачі із Судану, Нігерії, Єгипту та Чаду. Організація, якій належало конфісковане судно, вже оголосила збір коштів на придбання нового, щоб продовжити рятувальну місію в Середземному морі. Тим часом про загострення міграційної кризи заявляє Греція. Тамтешня влада вже оприлюднила пакет заходів, які допоможуть взяти під контроль наплив біженців. Це посилене патрулювання морських кордонів, скорочення строків розгляду прохань про надання притулку і полегшення процедури депортації у разі відмови. Грецькі острови, які приймають біженців, переповнені. У таборі на Лесбосі, розрахованому на 3 тисячі людей, перебувають аж 11 тисяч. Минулого четверга за один день туди висадилося 540 біженців. Це рекордна кількість за усі роки міграційної кризи. Влада Греції ухвалила рішення перевозити людей на материк. Їх доправлятимуть туди на паромах і кораблях. Щоб уникнути гуманітарної кризи, 3 роки тому Євросоюз уклав міграційну угоду з Туреччиною. Остання дозволила відправляти назад біженців, які прибули на грецькі острови з Туреччини і не мають підстав для отримання притулку. Анкарі натомість пообіцяли фінансову допомогу на утримання міграційних центрів. Утім, через бюрократію і довгий процес розгляду клопотань домовленість так і не запрацювала. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер».